У Гомельській облвиконкамі відбулася презентація інтерактивного календаря подій на наступний год. Він представляє собою спеціальну рубрику на офіційному сайті облвиконкама. Календар подій Гомельщини 2017 розміщений на головній сторонці. Тут можна довідатися о плануємих мероприємствах, місті і часі проведення, а так само знайти контакти організаторів. Економічні і наукові форуми, едукаційні конференції, творчі вечорини і фестивалі, спортивні баталії – усе саме цікаве, що буде відбуватися на території регіону в наступному році, включено у календар подій. І він, до речі, буде поповнятися новими мероприємствами. Для чого підготовлен этот календарь, для чего подготовлен этот проект? В первую очередь для того, чтобы повысить информированность жителей, друзей, партнеров нашего региона о событиях, происходящих в нашей Гомельской области, о том, что у нас планируется. Для того, чтобы люди могли планировать свою работу, свой бизнес, свой досуг.